Стара обшарпана штукатурка та дощова вода, яка просто стікає стінами під'їзду. В таких умовах мешканці будинку на Київській 96 проживають вже третій рік поспіль. Вероніка Клименок, яка живе у квартирі на 5-му поверсі, розповідає, через невідремонтований дах у під'їзді постійно волого, а на стінах вже з'явилася пліснява. А коли на вулиці йде дощ, то парасольку можна відкривати просто на сходах. З самого ранку, що в дощ, ми прокинулись, чоловік йшов на роботу, ми відкрили двері і вода тікла нам прямо в квартиру. Якщо відкрити двері, вона, ви ж можете побачити, стоїть прямо в дверному проході вода, тече по дверям ця вода. Я думаю, що це питання, знаєте, декількох днів, поки вона не буде вже капати зі стелі у нас в квартирі. Жінка показує цілий стос звернень, але каже, на жодне з них ні комунальники, ні влада не відреагували. В такому стані воно з 13-го року. Ми спочатку просили зробити, хоча б коли нам сказали, що на капітальний ремонт у міста немає грошей, ніхто на нього не виділить, хоча б частковий просили у директора ЖЕКа. Можливо, там мешканці будинку були згодні навіть за свій кошт відремонтувати чи частково відремонтувати дах. На ці умови він не пішов. Потім другий шов почав протікати. Після того, як почав другий шов протікати, нібито щось там зробили. Потім вияснилось, що просто запінили на зимній період. Після першого таяння снігу знову у нас почало протікати. В 11-му ЖЕКу розповідають, про проблему знають, але нічого вдіяти з цим не можуть. Головний інженер розводить руками. На ремонт потрібні гроші, які повинна виділити міська влада. В районі 4-го під'їзду там взагалі вся криша потребує проведення капітального ремонту з повною заміною шифера. Ми обращались, звісно, в вищестоящі організації з просьбою, так сказати, включити даний об'єкт в перечень домів, які будуть проводитися капітальний ремонт. Вот, соответствующу документацію ми передали в управління, але зараз із-за скрутного фінансового стану, поки що цей питання поки не знаю, як розглядається. Втім, навіть залатати діру в покрівлі комунальники не можуть. Кажуть, потрібно дочекатись гарної погоди. Вся проблема в тому, що зараз, в даний момент, я на мокру кишу людей послати не можу, із-за того, що потіхи безпеки, щоб, дуже скользко. Зараз просто не можу послати до людей. Не то, що не хочу, просто не маю права, тому що, не приведи Господи, що буде це саме мокра, скользка криша. Вот чому просто. У міській раді кажуть, у будинку дійсно потрібно проводити капітальний ремонт, але в цьому році його точно не розпочнуть. Інформація про на тих будинках, де потрібно капітально ремонтувати покрівлю, в нас як управління є. Можу вам зразу сказати, що та інформація, ті обсяги, де потрібно робити покрівлі, ті обсяги фінансування – це різні речі, тобто в нас не вистачає грошей на всі будинки. Було б краще, щоб в цих будинках в Київській 96 було створено ОСББ, то буде б легше це питання вирішити фінансово. Але це не значить, що якщо в них не буде ОСББ, вони залишаться зі своєю проблемою наодинці. Поки влада та комунальники будуть вирішувати, коли робити капітальний або хоча б поточний ремонт покрівлі в п'ятиповерхівці, мешканцям верхніх поверхів залишається тільки сподіватись, що вода не потрапить у їх квартири.